120 учасниць міської спартакіади школярів сьогодні змагалися на Хмельницькому стадіоні Поділля. Учениця Хмельницької школи номер 14 Марина Безвершко стрибками в довжину з розбігу займається понад 2 роки. Нинішнім своїм результатом незадоволена. У мене сьогодні 5.23. Ну, я знаю, що я можу краще, і я буду старатись для себе. Я хочу от знати, що я можу краще, і показати тренеру, що в мене є здібності. Тренер Вадим Крушинський розповідає, Марину Безвершко та ще 4 дівчат до цих змагань готував дистанційно, бо в цей час був на зборах разом із рекордсменкою України зі стрибків довжину, хмельничанкою Мариною Бех. У мене діти в таких особливих умовах тренуються, тому що вони тренуються постійно без тренера. Тренер, на жаль, постійно на зборах. В неділю ці діти ще змагалися хто в Одесі, хто у місті Рівному на міжнародних змаганнях. І, в принципі, я думаю, що наслідки того навантаження, яке вони там отримали, в принципі, не дали в повній мірі сьогодні свій потенціал показати. Сьогодні учасниці змагалися у 5 дисциплінах – стрибка в довжину з розбігу та бігу на 4 дистанції – 100, 200, 400 і 800 метрів. У забігу на 400 метрів 15-річна Лоліта Юрченко фінішує першою. Професійно легкою атлетикою дівчина займається рік. Задоволена, адже я його покращила. Минулий мій результат був хвилина та 8, а зараз хвилина та 4, але я буду намагатись покращити його далі. Зараз я займаюся свого тренера Новікова Анатолія, і він розвиває мій талант. 2-й рік поспіль міська спартакіада проходить на стадіоні Поділля. Як розповів головний суддя змагань Володимир Коричак, 10 школярів представлятимуть Хмельницький на обласних змаганнях з легкої атлетики у травні. На 100 метрів результат 12.95 Фролова Аліна показала хороший результат. Це один з кращих, мабуть, і в сезоні цього року. Це сезон тільки починається, так що все попереду. Далі учасники, якраз у нас буде спартакіада школярів, обласна спартакіада, це 15-16 травня. І найкращі спортсмени будуть відібрані для участі у цій спартакіаді. За підсумками першого дня спартакіади серед дівчат перші здобули представниці школи номер 12. На 2-му місці – 29-та школа, на 3-му – школа номер 25, розповів Володимир Коричак. Завтра на стадіоні Поділля у 5 дисциплінах змагатимуться юнаки. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр.